Українська кухня. Як зберегти традицію, осучаснити стародавні рецепти та зробити так, аби страви з багатим минулим мали і майбутнє? Про це поговоримо з Артемом Блаутою, бренд-шефом кількох ресторанів, серед яких і найкращий ресторан української кухні за версією національного ресторанного конкурсу «Сіль» у 2020 році. Також він засновник кулінарної школи та дослідник кулінарної історії Поділля. Вітаю вас, Артем. Доброго дня. Як так стало, що ви зацікавились саме українською кухнею, зокрема? Ну, це почалося з 2007-2008 рік, коли я почав працювати в місті Хмельницькому, і ми відкривали один з ресторанів, і ми тоді вже зрозуміли, що нам потрібно працювати з продуктами, з місцевими. А коли ти працюєш з місцевими продуктами, ти поволі починаєш працювати вже над кухнею місцевою. Звідки беруться оці рецепти, які ви зараз вже використовуєте у тому меню українському, автентичному? Археологи знаходять артефакти, а рецепти звідки? Ну, це щось схоже, напевно, тому що ми багато рецептів знаходимо теж в таких історичних якихось місцях, і ми багато спілкуємося з дослідниками. Ми спілкуємося, коли ми відкривали в 2013 році ресторан, який був регіональної кухні Поділля. Тоді було багато дуже зроблено роботи саме в напрямку вивчення нашої подільської кухні. І ми багато їздили по місцевим селам, ми багато спілкувалися з старожилами міста. Коли відкрились, багато людей приходили, самі щось розповідали, що пам'ятали вони свого дитинства, чи то, що їм готувала бабуся. Тому це такий шлях досить цікавий, складний. Але ми, ну, до цього часу ми продовжуємо це робити. Ми різні робимо експедиції про Поділлю, ми багато літератури вивчаємо і тому шукаємо постійно. Ви, напевно, вже знайшли багато рецептів. Який найдавніший із них? Ми знайшли досить багато рецептів. Один, напевно, з найдавніших – це, скоріш за все, все ж таки борщ. Борщ на буряковому квасі, з квашеного буряку. Ті рецепти, які ми знаємо борщу, то я думаю, що борщ – це один з таких, то що його дуже багато є видів. Більш докладно ми поговоримо трошки згодом. А зараз хочу вас запитати ось про що. Оті рецепти, які існували 200-300 років тому, про які той самий борщ, можливо, якась інша страва, якщо її приготувати суто за тим рецептом стравинним, чи смакуватиме ця страва сучасній людині? Я думаю, що вона буде по смаку, але це скоріш для якоїсь так цікавості, для експерименту, тому що не на повсякденне споживання. Ми вже адаптувались до іншого, ми адаптувалися до інших продуктів, до інших технологій, до більш легкої їжі, ніж вона була раніше. Тому я думаю, що це було б цікаво, це було б споживачу взагалі це цікаво, це смачно, але не на але не зовсім звично. Як не те, що не зовсім, ну да, і незвично, і незрозуміло, тому що людина, ну, ми зараз розуміємо, що це все може робитися в іншому, з іншою технологією, з іншому, навіть якісь самі продукти вже мають трішки інші смаки, тому що, ну, на це багато є вплив за 300 років, наскільки змінились ми, наскільки змінились продукти, насправді. У кожному регіоні України є достойна кухня, смачні страви. Я сподіваюся, ніхто не образиться на нас, якщо ми з вами зараз поговоримо саме про подільську кухню. От назвіть такі найбільш яскраві, скажімо, 5 страв саме Поділля. Взагалі, українська кухня, вона досить, якщо в загальному взяти, вона багато є страв, які розповсюджені по всій Україні, але в кожному регіоні вони мають свої якісь незначні, ну, скажімо так, різноманіття їхнє є. Тому що якщо ми беремо частину України, яка там
більше лісів, вони більше можуть використовувати гриби. Якщо ми беремо частину, яка більше до водойм, там можуть бути ці самі рецепти, але використовувати замість там м'яса чи овочі можуть використовувати рибу. Тому досить багато. Насправді Україна, ну, подільські страви – це білий борщ, це одна з подільських страв, начинка – це одна з подільських страв, засипана капуста. От, опять же, це страва, яка по всій Україні, а ми, коли досліджували, ми їздили в Шепетівський район, і там готувала жіночка для нас, так її навчила прабабка. І це теж була засипана капуста за їхнім рецептом. Тому, ну, досить багато. Коли в інтернеті починаєш, де ми шукаємо ті рецепти в інтернеті, то навіть той же борщ. Є стільки рецептів, і думаєш, а де ж він отой еталон? Тобто еталону немає? Немає. Я думаю, що ні. Тому що кожен, ну, кожна господиня, кожен регіон, і в кожного є свій еталон свого борщу. От і все. Кожен бачить по-своєму, так як будь-який митець. Не те, що бачить. Ну, дивіться, ми ж чому там, наприклад, центральна Україна може варити там борщ, наприклад, є спогади борщ з вишнею. Да? Західна Україна, є борщ, якщо взяти південну Україну, є борщ з рибою. Скажімо так, ну, регіонально місце знаходиться там. І природа диктує, з чого потрібно це робити. Тому і для них це він є нормою. І я знаю людей, які з дитинства привикли, що борщ з рибою, наприклад, готувала його бабуся. І це, для них це еталон борщу. А з м'ясом – ні, тому що вони не виросли на цьому. Тому, ну, все досить так цікаво, насправді. Україна взагалі досить багата на продукти, на різноманіття всього. Ми дуже-дуже сильно багато чого недооцінюємо в нашій країні стосовно смаків. Ну, зараз кухарі над цим працюють, в принципі. Ну, я навіть не буду особливо зупинятися на зіньківській ковбасі чорній, яку... Це історична спадщина вже. Так, вже визнана як історична спадщина. Але ми живемо в стрімкому світі, сучасному. І як гадаєте, наскільки може вплинути на збереження автентичної національної кухні і української? Зокрема, така... глобалізація, тому що, ну, не будемо закривати очі на те, що і піца, і суші, і ще інші страви фастфуду Китаю, Азії. Наскільки це може стати, ну, таким небезпечним для збереження української національної кухні? Дивіться, все залежить, як на мене, насправді залежить від нас, від громадянин України, тому що, ну, по-перше, ми, був такий час в Україні, напевно, коли ми, скажімо, як це правильно, ми не пишалися своїм продуктом. Ми соромились, що ми українці. Да? Ну, і був такий момент. І насправді це сильно впливає і на розвиток гастрономічного плану. Зараз Україна одна з, напевно, одна з найвідоміших країн світу. Шкода, що за таких обставин, але це факт. Тому що зараз про Україну знають всі. І це якраз той момент, коли ми повинні показати всьому світу, які ми є щирі, смачні, які ми є гостинні, і скільки нас багато всього цікавого. Тому, і в першу чергу, я ще повторюю, що все залежить від нас, наскільки ми будемо пишатися нашим продуктом, наскільки ми будемо про нього розповідати, наскільки ми будемо доносити його в маси і в самій Україні, і за межами її. Тому це дуже важлива, насправді, місія, і це дуже важлива така робота. І я не думаю, що продукти, такі як піца, все інші, зазвичай вони є по всьому світу, і це є нормально. Молодці італійці, що вони зробили так, що їхній продукт по всьому світу відомий. От нам потрібно працювати над тим, щоб наші страви були теж відомі на весь світ.
І в нас це гарно, в принципі, виходить. Якось я, спілкуючись з Анастасією Денець, директоркою Малієвецького музею, там, де розташована садиба графів Орловських, ну, така принада туристична, і вона сказала, що дуже би хотіла, аби там був створений заклад, де готували би за стародавніми рецептами страви, той же білий борщ, і там, в принципі, можна це зробити, але не вистачає людей, які би це робили. Чи достатньо просто хотіти це зробити, бути аматором і готувати? Чи все ж треба, можливо, в вашій кулінарній школі повчитися? На базі музею, який є в Маліївцях, дуже класно, що вони це роблять. Ну, помімо того, що є музей, що люди можуть щось побачити історичне, вони ще й починають відроджувати саму подільську кухню також. На мою думку, їм і не потрібні професійні кухарі. Їм навпаки потрібні господині, які будуть в саме історичному такому по пам'яті ці відроджувати ці страви і давати людям, скажімо так, цей ісходник, який був, який вони отримали від своїх бабусь, прабабусь. Тому що якщо людина їде в історичне місце, в музей чи кудись інше, вона надихається історією, вона хоче скуштувати саме страву з того періоду. Ти повертаєшся в ті часи, тобі гід розповідає щось, а потім ти виходиш і дають тобі там якісь страви сучасної кухні. Ну це ж не те, тобі потрібно саме, щоб приготування було там на вогні, як це раніше робили, щоб посуд був автентичний, щоб було чим більше у цієї історії і в самій страві також, і в самих господинях, які її готували, щоб це були якісь, ну скажімо так, ті господині, які отримали це в спадок від своїх там предків. Що треба робити для того, щоб людям було цікаво також і високу кухню оцінити? Я не можу сказати, що це якась висока, там надто висока кухня. Це смачна, сучасна їжа, подільська, смачна подільська їжа, ну, тобто, в сучасному такому вигляді, в сучасному виконанні. Дивіться, зараз дуже багато, досить багато з'являється нових продуктів і в нашому регіоні також. Якщо ми беремо якийсь рецепт, старовинний рецепт, зрозуміло, що ми в ресторані намагаємося його поєднати з сучасністю і в технології, і в продуктах, які в нас зараз є, але основу залишити тою класичною такою, її не чіпати. Тобто, якщо це, до прикладу, можливо, там ми візьмемо шпундра, так, є українська страва така. Ну, скажіть, що це, розкажіть. Це, скажімо так, свинина, це печеревина, ну, зазвичай готувалася печеревина, свинина тушкована з буряком, з буряковим квасом. Ось така страва. Вона досить проста. І якщо ми її би подавали по класиці, як вона готується, так якби за старовинним рецептом, ми, ну, це смачно, але це вона не має такого зовнішнього вигляду, до прикладу. Вона не має сучасного смаку. Да, якби те, що потрібно зараз людям. А ми всі привикли, ми вже виросли, ну особливо там моє покоління, на сучасному смаку. Рецептори, напевно, змінились. Ми знаємо багато видів олії, ми знаємо багато овочів різних. Да, і ми вже до цього, ну, адаптувалися. І коли, ну, і нам потрібно це для повсякденного, нам вже це потрібно, тому що це вже для нас як наркотик, скажімо так. І якщо ми беремо шпундру, так, ми її змінили, наприклад, трішки там, ми не готуємо її свинини, ми готуємо її з яловичими щічками, тому що свинина зараз не настільки популярний продукт, до прикладу, там в ресторані, ніж яловичина. Ми додаємо трішки там червоного українського вина, так, ми додаємо якихось трав і подаємо це в сучасному такому вигляді, в сучасному з сучасним таким технологіям, тому що ми протушуємо ці щічки теж там з вином, з різними там спеціями і все це інше. Хоча ми дотримались, ми за основу, у нас є буряк, у нас є буряковий квас, який ми виставимо, витримуємо, і ми готуємо також з ними. Тому і майже в кожній страві, якщо ми візьмемо, нещодавно ввели в меню литичівський ікряник, якщо знаєте, так? Це смажені такі котлетки, якби з, скажімо, з ікри, але ми їх зробили теж. Ми їх зробили там з кремом, з селерою та квашеним лимоном. Ми подаємо там з раками, до прикладу. Тому що людині, коли вона прийде в ресторан, їй просто подавати страву зазвичай, як це готували бабусі наші, да, там, ну, просто котлетка, якби, і все. Людина
хоче отримати вау. Їй потрібно спочатку візуально це все з'їсти, да? Потім насолодитися цим смаком, це потім після смак має залишитися. Ну, багато чого грає і сама атмосфера закладу, там, і обслуговування, багато речей. Тому це і є така сучасна гастрономія, коли ми поєднуємо старі рецепти, беремо сучасні технології, додаємо сучасних продуктів, в сучасному сервісі, сучасним підходом до гостя. Ось так воно все і відбувається в ресторані. Тим паче, що в нас зараз на Хмельниччині дуже багато вирощують цікавих продуктів, і чому ми їх не можемо не використовувати? Ну, ми повинні їх використовувати для того, щоб показувати всім, що ми теж, по-перше, ми вміємо вирощувати. Ну, до прикладу, цього року ми працювали з артишоками, які вирощують нас в Полонному районі. Це традиційна їжа українська? Ні, це не традиційна їжа, це вже є просто... сучасна. Ага. Це вже сучасна. І чому, якщо її вирощують, і це дуже класний продукт, який люди зуміли в нас, ну, навчитися його вирощувати, ми повинні про нього розповідати в ресторані, що це є наш продукт, але він сучасний. Угу. Він є смачний, і вчити людей, тому що деякі частини людей приходили, хтось не розумів, як його їсти, хтось не розумів взагалі цей продукт. І ми вчимо це робити, і це є правильно, тому що нам потрібно мати і історію, але не забувати про сучасність і вчити людей. Ну, те, що сьогодні новина, то через деякий час буде історією, і це буде теж українська кухня. Але мені дуже кортить вас запитати ось що. От вправність кухаря, який традиційну страву так осучаснить, що від неї залишиться тільки назва. Чи не може таке бути? Може бути. Дивіться, в цьому ж має бути якась межа. Межа в... От якраз тут дуже важлива ось ця межа. Межа між історичними, між, скажімо так, традицією. Між традицією і сучасністю. І, звісно, можна взяти страву, ну, по великому рахунку, взяти борщ і зробити його якимось молекулярним, ще щось. Но це... Скажімо так, ми вже настільки тоді спотворимо цю страву. Це вже дуже жорстка імпровізація, що правда? Що вона не буде, в ній не залишиться нічого від, скажімо так, від його коріння. Ну, тобто від його ісходників і все. Тому це, ну, переборщити, перебарщувати не потрібно взагалі, а треба знати. Ну, і не тільки з борщем. Міру ж потрібно знати у всьому, і так само в приготуванні страв. Ви зазначили, що використовуєте місцеві продукти. У такий був захід воєнний Мішлен, і там теж використовувалися практично 98% продуктів місцевих. Розкажіть про цей захід, що це було? Це не разовий такий захід взагалі, це, скажімо так, це такий проект, в якому ми, шефи, їздимо по Україні, і не тільки в Україні ми робили, і на благодійній основі ми влаштовуємо гастровечори. Тобто є дівчата з Києва, є фонд Save Ukrainian Team. І на базі цього фонду дівчата зібрали шефів. І вирішили, що, ну, шефи, їм потрібно також якось долучатися до допомоги, незалежно, що кожен ресторан, я знаю, практично всі допомагають. І кожен ресторан допомагає окремо, і кожен шеф, і багато роблять чого. І в нас є багато груп закритих шефських, де завжди пишуть, кому що потрібно, і все інше. Це досить багато всього. І збираються шефи, 4-5 шефів, в залежності від об'єму вечері, і в якомусь місці, там, ми були і в Парижі робили, і якщо в Україні це був і Київ, Чернігів, Чернівці, Луцьк, Хмельницький, Івано-Франківськ, зараз через декілька днів Тернопіль буде наступна. Проект, в якому шеф-кухарі готують свої авторські якісь страви з українських продуктів і пропонують їх, не то, що пропонують, і презентують їх гостям. Гості ж купують квитки, паралельно відбувається розіграш різних лотів, аукціони, і всі ці кошти, які ми
зібрали за цей вечір, ми всі їх передаємо якомусь військовим підрозділам, які це потребують. Тобто ми заздалегідь можемо вже знати, кому що потрібно, зазвичай це так і є. І коли ми збираємо якусь суму, ми їм передаємо, чи це може бути автомобіль, чи ще якісь спорядження, багато-багато чого. Тому це досить цікавий, важливий проект. І опять ми тут працюємо з українськими продуктами, з українськими стравами і, скажімо так, в межах України, якщо це ми робимо в Україні, в українських містах, ми людей ознайомлюємо, наскільки багата наша країна на продукти. Чи справді тоді, коли воєнний Мішлен був у Хмельницькому, Євген Корольов, шеф такий, він... Так, з Дніпра. Так, він проходить зараз службу так, у саме від початку Збройних силах. З самого початку. Він, але так. Він був у відпустці і він готував йому разом з вами. Йому надають відпустку, тому що це захід, любий захід воєнного Мішлену, він планується за 2-3 місяці. Це ну, не так, це не спонтанно, тому що вони проходять з великим об'ємом людей, там 100, 150, 200 людей, гостей. Тому це все планується наперед. І Євген, по можливості, на ці заходи йому дають короткострокову відпустку, його відпускають, і ось так це відбувається, він приїжджає. Не завжди, але в Луцьку він не зміг, була складна ситуація, він не зміг приїхати, тому в Хмельницьку він був. Напевно, пощастило його побратимам такого мати поряд собою шефа, який... Справді, так, я думаю, що пощастило, але в Україні багато шефів зараз воюють. І одні допомагають їм, одні, ну, ми всі про це знаємо, ми знаємо кожного шефа, хто зараз воює. Ну, ми їм надзвичайно вдячні за те, що вони роблять і у справі збереження українських традицій кулінарних, і за те, що вони захищають нашу країну і нас з вами. А вам подякую за те, що ви вивчаєте, зберігаєте традиції кулінарні Поділля, бо національна кухня – це частина історії народу. Так. І ми маємо це берегти, розвивати, бо нам ще далі бути заможною, прекрасною країною після перемоги.